Угода про асоціацію України з Європейським Союзом – одна з основних вимог Майдану під час Революції Гідності. З моменту її підписання пройшло майже 4 роки. За цей час Україна намагалась і досі намагається реформувати та привести до європейських норм всі галузі життєдіяльності. Зокрема, в екологічній складовій виконання угоди про асоціацію зміни відбуваються і на законодавчому рівні. Це, у першу чергу, запровадження сортування сміття, норми шкідливих викидів в атмосферу, екологічна оцінка та багато інших. За цей час екологи спостерігають певне зрушення в цих напрямках, однак не на повну силу. На сьогодні ми можемо сказати, що є зрушення лише ще в двох секторах. Це, власне, управління водними ресурсами, тобто водний кодекс і інші законодавства, пов'язані з ним. Туди були внесені зміни, відповідно до водної рамкової директиви ЄС. І сьогодні це досить важливо, тому що в основу управління ресурсами ставиться в першу чергу басейновий принцип, це дуже важливо, це раз. І друге, в основу управління ресурсами ставиться питання якості середовища. Завдяки угоді про асоціацію Україна також стала повноправним асоційованим членом рамкової програми ЄС досліджень та інновацій «Горизонт-2020». На Закарпатті участь у конкурсних відборах активно приймає Ужгородський національний університет. Викладачі та студенти якого мають нагоду виграти грантові кошти для втілення своїх проєктів. Ми маємо вже на всю Україну більше 70 проєктів, яких Україна є партнером або де основним бенефіціаром є українська організація. На жаль, в Закарпатті поки що такий проєкт тільки один, виграний фізиками Ужгородського національного університету. Позитивним впливом угоди про асоціацію для Закарпаття, зокрема, стали її торгівельні преференції. Завдяки цьому, за словами присутнього керівництва Департаменту економічного розвитку і торгівлі, у минулому році область значно збільшила імпорт товарів до країн ЄС, тим самим перевищивши експорт. Наразі у нас за підсумками 2017 року спостерігається позитивне сальдо, тобто експорт перевищує імпорт як по категорії товарів, так і по категорії послуг. Основними партнерами це у нас є такі країни, як Німеччина, Австрія, Угорщина, Нідерланди та найближчі країни-сусіди. У боротьбі з корупцією угода принесла країні значний прогрес, створивши електронну систему публічних державних закупівель «Прозоро». Саме завдяки ній органи державної влади та місцевого самоврядування використовують бюджетні кошти під наглядом громадян. Однак, за словами присутніх громадських активістів, навіть тут влада часто намагається провернути корупційну складову. Зокрема, як наявний приклад, наводять участь в тендері лише одного підприємства, що унеможливлює відбір на конкурсній основі.